Страшна аварія на Черкащині. В одну мить важко усвідомити. Загинули троє людей. І найжахливіше, що трагедією закінчилося свято. Ціла компанія поверталася з дня народження. Раптом їхній автомобіль злетів з дороги і впав просто у водойму. Як так сталося, що машина впала на мілину і при цьому втопилися всі? Подивіться, як враз може повернутися життя. Напівзатоплений автомобіль у воді, на землі сліди від шин. Це знімки з місця дорожньо-транспортної пригоди. Місцеві розповідають, того вечора чули дивний шум, але навіть не могли подумати, що зовсім поряд сталася страшна трагедія. Я чув суматоху, але я не був. А тут дзвонить до мене товариш Свистенівки. Каже, люди потопились коло тебе. Я пішов до сусіда, розпитав, він мені розказав, що тут було. Я тут до 2 годин ночі, каже, було і скора, і міліція. За кермом синього ВАЗа був 46-річний чоловік, місцевий мешканець, а в салоні ще двоє пасажирів. Того фатального вечора компанія нібито святкувала день народження. Куди автомобілем поїхали далі, так ніхто і не дізнається. Бо дістатися призначеного місця їм не судилося, і ніхто не вижив. Я чув, вроді був день народження у того Оля, з тої кравця, у дружини день народження був. Вони там празнували. Шокуюча трагедія, що забрала життя відразу трьох мешканців Шукаєвади, сталася на цьому місці. Саме тут автомобіль ВАЗ злетів з дороги, перекинувся та впав до водойми. І хоча очевидці відразу кинулися рятувати постраждалих та на поверхню дістали вже бездихання тіла. Це просто шок. Надзвичайно прикро, що люди потопилися на мілині, бо машина впала дуже невдало. Водій автомобіля їхав ось звідси, з цієї сторони, і машина проїхала так, на бік перевернулася, на край сильно, чи сповзла, чи перевернулася на кришу і сповзла у воду. Ну тут, на даному відрізку, то тут не глибоко, тут десь півтора метра, тут не глибоко. Тим більше під берегом. Селяни припускають, причиною аварії могла стати несправність автомобіля, через яку водій і не зміг вчасно загальмувати. Розповідають очевидці, що швидко не їхали, помаленьку їхали. І що там сталося, так, чи з машини щось непорядок був, чи що, я не можу сказати. Кажуть, сусід мені казав, що вроді тормозом не стало. Вони їхали, хлопці. Ну, вже ж було пізно, як вони їхали. Та чи насправді причиною загибелі трьох людей стала технічна несправність автомобіля? Чи водій був на підпитку і схибив? Тепер відповіді на ці питання шукатимуть правоохоронці. Поліцейські попередньо встановили, що 46-річний водій не впорався з керуванням. Слідчі Уманського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження.